Слава Ісусу Христу! Переживаємо 30-ту звичайну неділю. Послухаємо, будь ласка, Євангеліє. Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його, «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому, «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь, друга подібна до неї. Любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Слово Господнє, слава тобі, Христе. Люблю недільний день, люблю своїх батьків, люблю свою країну, люблю осінню пору, люблю борщ, люблю вареники і люблю Бога. Досить часто ми кидаємося цим словом так звичайно. Досить часто в нашому мас-медійному просторі ми втрачаємо сенс цього слова, що таке насправді є любов. Бог є любов. І в цій любові Він кличе кожного з нас, щоб ми, відповідаючи на цю любов, жили в цій любові. Неодноразово ми впевнені, що вміємо по-справжньому любити, але вміти по-справжньому любити – це так насправді відповідати на те покликання, котре дає нам Господь. Тому що Він є чиста і правдива любов. Господь постійно похиляється над нами і щось нам шепоче. Господь є в деяких моментах нашого життя подібний до батьків, які похиляються над маленькою дитиною, котрі 2 чи 3 місяці щось шепочуть, і дитина їм лагідно посміхається. Господь так само похиляється над кожним з нас. Головне, щоб ми відповідали на цю любов. Більшість нашого життя складається з цих маленьких кроків. І потрібно просити Господа, щоб Він вчив нас цих маленьких кроків, кроків любові. Але біймося бути копією когось. Ми досить часто копіюємо або великих святих, або наших рідних, або близьких, свідомо чи не підсвідомо. Тому так важливо час від часу робити іспит совісті, дивитися, чи я живу своїм життям, а чи не живу життям тим, котре мені хтось накидає, чи мої батьки, чи мої рідні, чи навіть теперішнє суспільство. Бо коли мені хтось накидає, я не живу своїм життям. І сьогодні чуємо, до Ісуса приходять і запитують, яка найбільша заповідь. Заповідь найбільша – це бути любов'ю, це любити. Мабуть, більшість з нас вже чули історію Святої Мати Терези, коли до неї приходить один журналіст і, спостерігаючи за її працею, говорить такі слова. «Я б і за мільйон доларів цього не зробив». Монахиня подивилася на нього, лагідно посміхнулася і сказала, «Я б за мільйон доларів також цього не зробила, але я це роблю з любові до Христа і з любові до мого ближнього». Що тримає мене в цьому світі? Що тримає мене в цьому суспільстві? Мене тримає Божа любов, котра проливається в мені і дає мені силу і змогу любити того, хто є поруч, любити того, хто є даний мені тут і зараз. Святий Августин говорив такі слова «Люби і роби, що хочеш». Але тут досить потрібно бути обережним з цим твердженням «Люби». Лише правдиво любити я можу навчитися, коли буду постійно споглядати Господа, котрий мені дарується постійно, кожного дня, не зважаючи ні на що. Лише від Бога я можу навчитися правдиво, не егоїстично любити. Бог дає мені себе з любові і того самого очікує. Неможливо любити іншого, не люблячи Бога, не споглядаючи Бога. Ми часто погоджуємося на наші помилки, а натомість досить сильно критикуємо помилки того, хто є поруч. Навіть якщо його помилки є набагато менші. Чому? Тому що, знову ж таки, не вміємо правильно любити, не вміємо правильно споглядати Господа. Йоанн Золотоустий говорив такі слова, «Хто любить людину, любить Бога, тому що людина є образом Бога. В людині любимо Бога, подібно як в образі короля ми шануємо короля». Святий Йоанн Апостол пише такі слова, «Коли хтось каже, я люблю Бога, а ненавидить брата свого, той не правдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, той не може любити Бога, якого він не побачить. Цей ближній, який поруч біля мене, він є даний для мене для того, щоб я навчився правдиво любити, тому що рай розпочинається тут, на землі. Побачити Бога в кожному, в тому, хто знаходиться поруч біля мене,
В листі до Коринтян ми читаємо гімн любові, читаємо, що все без любові втрачає сенс. Якщо твоє життя тобі не смакує, якщо моє життя мені не смакує, то значить одне, там бракує солі, там бракує людині. Значить, моє життя без любові, воно є пустим. Значить, я маю взяти цієї Божої любові від Бога і наситити своє життя. Часто наше життя без Бога, без любові стає прекрасною коробкою, а всередині воно пусте. Я маю наповнитися Богом. І сьогоднішнє Євангеліє говорить про те, щоб ми віднайшли сенс нашого життя. Чи я бачу сенс мого життя? Чи я відкрив, що моє життя є найпрекраснішою подорожю? Чи я молився колись про досконалу любов до Бога, про досконалу любов до ближнього? Святий Йоанн говорить, що ці заповіді не важкі для того, хто любить. А чи насправді я люблю, чи просто вдаю? Вдивляючись в сьогоднішню Євангелію, потрібно собі задати запитання, ким я так насправді є? Я є людиною, котра вміє любити, котра вчуся любити, чи котра взагалі не хоче любити. Святий Франциск з Асижу, вдивляючись в хрест, кричав: «Любов не є коханою». Коли свята Тереска від дитятка Ісус помирала, монахині запитували, що вона скаже Ісусові, а вона відповіла: «Кинусь йому в обійми і скажу, що люблю його». Святий Августин своїм вірним досить часто повторював: «Скажи мені, що саме ти любиш, а я тобі скажу, хто ти». Що так насправді? Кого так насправді люблю я? І про це мені говорить, хто я є насправді.